В Україні путівки для відновлювального лікування з 1 січня цього року надають за принципом «гроші ходять за людиною». Як розповіла начальник відділу виконавчої дирекції фонду соціального страхування в області Ольга Сьох, працюючі відтепер самостійно можуть обирати санаторій, де бажають відновити здоров'я. Потрібно лише лікуватись у стаціонарному відділенні медустанови та мати захворювання, що передбачені для реабілітації. Це, зокрема, цукровий діабет, період після інсультів, інфарктів, черепно-мозкових травм, ускладнена вагітність. Лікування у санаторно-курортних закладах повністю оплачується коштом фонду. Путівки можуть отримати і демобілізовані учасники бойових дій. Одним із нововведень є, що учасник АТО має право поїхати разом з усією своєю родиною. Тобто з дружиною і з неповнолітніми дітками. Всі ці діти, все це так само буде оплачуватись за рахунок коштів фонду.